9 та 10 березня – традиційно дні пам'яті Тараса Шевченка. До 206-ї річниці від дня народження Великого Кобзаря провели читання віршів коло Тарасового слова. Вже традиційно акція «Пройди зі своїм Кобзарем». Люди стояли не лише з книгами, а й з портретами Тараса Шевченка. Попри дощову погоду, біля пам'ятника поету зібралось чимало охочих продекламувати поезію Тараса Григоровича «Від маленького до великого». Тарас Шевченко писав про те, що село дуже гарне і туди всі діти з'їжджаються. Мені подобається поезія Тараса Шевченка. Всі читці переконані, поезія Великого Кобзаря зараз як ніколи актуальна. Бо коли на Сході триває війна, українцям треба гуртуватись і боронити рідну землю. Волиняни кажуть, в рядках Тараса Шевченка не лише патріотизм, а й багато любові. Співпадіння, що саме весна починається з Шевченкових днів, тому що такі рядки, його віршовані рядки, пройняті любов'ю. Вже 25 років у Луцьку – пам'ятник Великому Кобзареві. Всього по світу близько 1400 монументів Тарасу Шевченку. Представники міської та обласної влади та небайдужі волиняни поклали квіти до постаменту великого поета, письменника та патріота України. А слова та настанови Кобзаря кожен лишив у своєму серці. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.